Народ, всім привіт! Дуже цікаве, я хочу сьогодні відео зробити для тих, хто шукає халяву на Аліекспресі. Ось я взяв, наприклад, пачку ключів, там 10 штук на Мегана, думав, зекономлю. І по факту я зрозумів, що я попав реально на касу. Ціна на них халявна була, там район 17 чи 18 доларів, тобто 10 ключів, я попав на 180 баксів на голому місці. Показую як. Я ключики підшив до автомобіля, не перший раз я з цим працюю, тому що я беру більшості оригінальні або другі ключі, і вони всі підшиваються без проблем. В даному випадку показую вам. Я прив'язав їх до авто, сам чіп працює, кнопки, звичайно, не працюють. І безключовий доступ теж не працює. Це, до речі, ключик із безключовим доступом. Я не пам'ятаю, чи я брав по 18 доларів, чи по 21, не пам'ятаю, бо я брав дорожчі. Ціла партія реально бракованих ключів. Я вам зараз все покажу. Я зараз буду пробувати їх розкодувати, хоча б, щоб комусь аварійний зробити ключик, щоб чисто витягнути свої гроші із даних ключів. Показую, наприклад, читаємо транспондер. Я вам все зараз покажу. Це є перший. Я два, думаю, може один не прив'язується. Так, бачите, у нас є локет, тобто він є залочений. Його треба розблоковувати. Зараз треба буде підпаюватися до контактів, розблокувати, і тоді чіп прив'яжеться. Другий показую теж, відповідно. Читаємо транспондер. Прилад англомовний. В принципі, я думаю, всім все зрозуміло. Прочитався, теж локет залочений. Ось такі приколи, народ, бувають на Аліекспресі. Халяви не буває. Зараз буду розблоковувати, буду підпаюватися, і можливо, що я зроблю вам відео. Так що на рахунок Аліекспресу, коли ви замовляєте ключики, замовляєте один, максимум два. Бо не виключено, що вони прив'язуватися не будуть. Всім гарного дня, працюємо!